Ну, ось Україна відмовилася від постачань вакцин проти коронавірусу виробників AstraZeneca та Moderna. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. Ну, чому прийняли таке рішення, не уточнили. Ну, водночас Кузін розповів, що після початку повномасштабної війни МОЗ розривало контракти на закупівлю від виробника вакцин проти коронавірусу. Це зробили для економії коштів державного бюджету, тож Україна нині безоплатно отримує вакцини лише у межах міжнародного механізму COVAX. Ну, і наразі доступно майже 5 мільйонів доз вакцини, CoronaVac – близько 400 тисяч, Pfizer та 30 тисяч Janssen.